Привіт всім глядачам, підписникам та спонсорам каналу Фартовий колекціонер. В цьому випуску хочу показати вам нову монету 5 гривень 2022 року, яка нещодавно вийшла. На моєму каналі ви могли бачити презентацію цієї монети, посилання буде у описі до відео. Давайте подивимось на цю монету вживу. Дуже дякую всім спонсорам мого каналу, це дуже підтримує. Та показую Ютубу, що відео цікаві та корисні. Ну, переходимо до монет. Це перші монети, які з'явились з початку війни Росії проти України та вводяться під час воєнного стану. Саме ці екземпляри монет подарували тим країнам, які підтримують Україну та доєднались до презентації монети. Ну, давайте подивимось на монету детальніше. Монета входить в нову серію «Безсмертна моя Україна». І бачимо композицію з прапорів різних країн та написи. Перше, у нас напис «В єдності сила» українською та англійською мовою. Дуже красива стилізована композиція прапорів. Зараз я розкажу, які країни тут є. Цю монету і цю, і срібну монету ввели в обіг 11 липня. Метал не зільбер, у неї стандартний діаметр, як для цього номіналу, це 35 мм. І категорія якості карбування спеціальний uncirculated. Ну, гурт, як ви бачите, рифлений. Тираж цієї монетки до 250 тисяч штук. Ну, це доволі багато, я розкажу далі, чому саме такий тираж зробили. Про монетку в сріблі, можливо, я розкажу трішки пізніше, коли вона у мене буде. Але скажу, що це цікава монета, тираж у неї буде до 5 тисяч штук. Які зараз ціни? Взагалі ціна на цю монетку в незильбері 450 гривень, а за срібну 5400 гривень. Ну, це дорожче, ніж в банку, але зараз їх не так просто і дістати. Давайте подивимося, які у нас тут є країни, які прапори у нас представлені на монеті. Тут ми бачимо США, Великобританія, Польща, Канада, Естонія, Литва, Латвія, Італія, Швейцарія, Чехія, Швеція, Нідерланди, Німеччина, Франція і Японія. Отже, коли і де можна придбати цю монету в єдності сила? Реалізацією будуть займатися банки-дистриб'ютори Національного банку. Це Укргазбанк, Радабанк, Таскамбанк та Приватбанк. Відвантаження монет банкам-дистриб'юторам буде в декілька етапів. Ну, це пов'язано з військовим станом та ще не всі монети вони відкарбували. В цьому році буде відкарбовано 2,5 тисячі срібних монет, тобто половина, та 75 тисяч монет з Нізільберу, ну, в сувенірній упаковці. І ще хочу подякувати за можливість купити цю монету по банківській ціні Харківську асоціацію нумізматів, особисто Хана Олексія. Дуже дякую. Посилання на банки-дистриб'ютори, де можна буде купити цю монету, я додам в описі до цього відео. Обов'язково подивіться та підпишіться на канал. Орієнтовно наприкінці липня, на початку серпня, банки-дистриб'ютори будуть готові розпочати продаж монет в інших регіонах. Там тільки в Києві можна купити та в області. В інших регіонах буде додаткова якась інформація від банків-партнерів, тобто вам треба заходити і дивитись на їх сайтах, коли саме буде розпочато продаж. Посилання на сайти буде у описі. Ну, загалом Національний банк планує відкарбувати протягом 2022-2023 року 5 тисяч срібних та 250 тисяч монет із Незільберу в єдності сила. Оця у нас монетка. Взагалі це доволі великий тираж. І мені здається, що це зробили спеціально, щоб якомога більше українців дізналось, які страни, які країни нас підтримують, нашу країну. І, наприклад, на сувеніри в ті країни відправити такі монетки. Друзі, хочу подякувати всім, хто додивився до цього моменту. Дякую. Я сподіваюся, вам було цікаво побачити цю монету так от наживо. Підписуйтесь на канал, ставайте спонсором мого каналу, дуже буду вам вдячний. І до наступних відео. Бувайте, друзі!